Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, студія! Шалена спека, яка прогріла українців кілька тижнів тому, хоч і відступила, однак гідрометцентр обіцяє – літо 2012 буде спекотним. Хоча прогнози синоптиків не завжди справджуються, я все одно раджу не чекати, а готуватися. Всім відомо, що людина на 70-80% складається з води. І саме нестерпну спеку це відчувається як ніколи. Людині дошкаляє зневоднення і просто життєво необхідно поповнювати водний баланс. Хтось п'є гарячий чай, а хтось прохолодну воду. Однак зберегти цю прохолоду, коли стовпчик термометра сягає за 30, доволі складно. Однак немає нічого неможливого. Візьмемо шмат теплоізоляції, тканину, ножниці та клей, і зробимо унікальні футляри для наших пляшок з водою. Найліпше для виготовлення термоса для мінералки підійде гнучка теплоізоляція товщиною 8-10 мм з фольги з одного боку та клейким шаром з іншого. Відповідно до розмірів пляшки вирізаємо заготовку. Вона має щільно обгортати тару і бути трішки нижчою по висоті. Для нижньої частини вирізаємо кругле денце. У верхній частині вирізаємо кілька клинців, аби теплоізоляція не заважала згодом стягувати футляр навколо шийки пляшки. Шов проклеюємо зсередини та зовні скотчем. Зауважу, що клейкий бік має йти назовні, фольга – всередину. Аби не морочитися з листовою теплоізоляцією, в будівельних магазинах під розміри пляшки улюбленого напою можна підібрати ось таку теплоізоляцію для труб. Завдяки цьому матеріалу наш напій залишатиметься прохолодним протягом тривалого часу. А нам пора подбати про зовнішній вигляд нашого термоса. З плащової тканини необхідно пошити чохлину наші заготовки. Звісно, вони мають бути циліндричної форми, вищими від пляшок на кілька сантиметрів і мати зверху місце для шнурівку стяжки. Одежину акуратно натягуємо на термотубус. Останній штрих нам треба затягнути шнурівку. Для цього нам знадобиться звичайна шпилька. Чіпляємо її до шнурка і притягуємо. Після того, як шнурок притягли, пропускаємо його через стопор і зав'язуємо вузлик. За бажанням футляр можна прикрасити вишивкою, гудзиками, наліпками та іншими дизайнерськими витребеньками. Такий термос допоможе зберегти прохолоду улюбленого напою, де би не були. На роботі, на пляжі, на рибалці. До речі, медики радять пити негазовану талу воду. Кажуть, вона вгамовує спрагу найкраще. Тож, майструйте з нами, майструйте краще нас, і спека буде не страшна для вас.